Сьомий з'їзд об'єднаної єврейської громади запам'ятався усім своїми новаціями. Вперше такий з'їзд перенесли зі столиці у Дніпропетровськ. У щойно відкритому єврейському центрі Менора зібралось близько 300 делегатів з усіх областей України. Сьогодні я посмотрел сьомий з'їзд євреїв України. Сьомий з'їзд проходить в Меноре, який Менора теж сім ветвей у Меноре, у свічника. И мы видим, я хочу символично, то есть, что построили такое здание. Это самый большой еврейский центр в мире, я слышал. За пост президента змагались троє – підприємець Ігор Коломойський, голова Херсонської громади Олександр Вайнер та керівник Івано-Франківської громади Ісак Фефер. Таємне голосування до перемоги – 264 голоси. Саме так євреї виявили довіру колишньому президенту громади Ігорю Коломойському і залишили його на цій посаді. Сам переможець у своєму виступі освітив останні події в Україні. Серед іншого прокоментував проходження до парламенту партії «Свобода» Олега Тягнебока, що відомий своїми антисемітськими висловами. Всеукраинское объединение «Свобода», вы знаете об этом минимум 10 лет с момента заявления господина Тягнебока на Олега Верова, если я не ошибаюсь, про жидву и москалей. После чего он вылетел с нашей Украины и в дальнейшем не мог попасть в Верховную Раду. Но мы все знаем прекрасно о этих настроениях, знаем об антисемитизме. Более того, мы знаем, что он никуда не денется. Как бы мы с ним ни боролись, он всегда будет оставаться. Покуда есть евреи, будут антисемиты. Анна Ліза Мельниченко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.